Взагалі ми приєднуємося до всієї України та разом хочемо показати, що наші студенти також не байдужі. Наша ідея є передати привіт Яленковичу у знак солідарності наших друзів з Києва. А чому таке ім'я Яленкович? З чим пов'язує? Пов'язане з встановленням новорічної ялинки на Майдані Незалежності в Києві. Чим ялинка не подобається? Тим, що вона не така, як треба? Ні, ялинка подобається. В цьому якраз сенс, що ялинка є незвичною в Україні, та всі світ дивується, що у нас така ялинка, це супер. А від житомирських студентів, від житомирської громади там є якісь присутні ялинкові прикраси в Києві? Так, вішали наші прапори також. Там є наш штаб, Житомир на Майдані Незалежності. А як ви вважаєте, така ялинка, яка цьогоріч у Києві, вона здивувала взагалі світ? Нас здивувало світ тими подіями, які призвели до її встановлення. Тобто весь світ обурений і будуть наслідки цієї точно. А взагалі студенти наскільки активно беруть участь у цьому русі під назвою Євромайдан? Дуже активно, якщо ви пам'ятаєте, ми в понеділок зібрали декілька тисяч студентів на студентський марш. Потім ми пікетували обласну раду і сьогодні знову такий флешмоб у нас. І це не остання акція. Що пропонуєте, передбачаєте написати, залежно від кількості людей? Тобто маємо намір встановити як Батирзуб, також будемо знову таки писати або Яленкович, або Яник Геть. Кому дусь. Ми хочемо в Європу. Хочемо, щоб вся влада покинула свої пости, щоб ми вибрали нову владу. Хочемо, щоб наказали Беркута, який був учасником бойовищах. Дикі мітингувальники жорстко побили. Я зрозумів, апарат. Давайте всі ще. Мене звати Хохто Юрій. Ми сьогодні взагалі зібрались наразі. Або пригадували, що криється з кількох письмом. А взагалі ми збираємося на будь-яку важку бачити листу зелені залу, аби використовувати свої права. Аби наказати винних допомогах. Це по-перше, по-друге, ми стали урядом. Це, мабуть, найпосліднішне питання зараз. Тому що ЄС це вже місто. Дружі дуже справді нас вже, як роки стали. Глибини душі, вони на цьому покручують, що вони це просто мають. Серце насправді крає, але боляче справді, тому що, мабуть, за часів незалежної України ще саме ніхто не розчувся. Це вже просто мовляють важливо. А зараз ми передаємо йому привіт, що ми тут, ми на Майдані, ми мерзнемо, а він кидає все, що продає наші землі. Я вважаю, це взагалі неправильно, тому що 3 мільйони гектарів землі – це 5% всієї України. Це просто я не розумію цього справи. Можливо, китайці зроблять всі інвестиції в нашу країну, але це ж для них знову такі вільні місця, робочі місця. Я не сильно хочу, щоб ці люди приїхали в Україну.